На нього. І свій ти. Не дай посунути руку. Не за кість, за кість тягуй руку. За кість. Ще раз. Не там, за кість. Скинуй руку. За кість, кажу, візьми руку. За кість. І що ж, у цьому поєдинку в фіналі гран-при сьогоднішнього турніру у вазі до 77 кілограмів. Дострокову перемогу в першому раунді на першій хвилині 23 секунді бойовим прийомом руку перемогу здобуває боєць Богдан!